Мій позивний Опер. А мій позивний Кузя. І зараз ми працюємо як снайперська пара. В нашій снайперській парі я перший номер, а Опер другий номер. Ну, моя основна задача – це коригувати мого першого номера, його вогонь. Слідкую за напрямком вітру, за його силою, щоб вводити поправки. Зараз ми працюємо зі снайперською гвинтівкою американського виробництва Desertec HTI калібру 50 БМГ. Ця гвинтівка дозволяє вразити ціль до 3 кілометрів по легкоброньованій техніці, така як ти, Тигр, БМП, БТР. Що зараз дуже актуально на нашому напрямку, на якому ми ведемо бойові дії. Я працюю з нашою старенькою СВДшкою. Гарна машинка дозволяє працювати на середніх дистанціях, з нею комфорт.